Мої вітання, шановні добродії. Нещодавно я відремонтував болгарочку. Вона в мене вийшла з ладу. Даний підшипничок замінив. Історія, яка була, я думаю, що попередні відеоролики можна зайти побачити. Там був слушний такий комент, треба замінити щітки. В принципі, я теж планував їх заміняти, але не настільки швидко. Тобто думав, хай якось я це зроблю. Але потім ще трішечки подумав і вирішив, що треба його робити заодно. Чому? Тому що якщо доведеться десь багато працювати і скільки тут 4 мм залишилося, я думаю, що воно може вийти з ладу набагато швидше. Чому? Тому що прижимає пружинка вже не так міцно і графіт буде вигорати. А якщо він буде вигорати, то будуть і на колектору клеви теж згорати. От. Значить, що ми робимо? Да, до речі, хочу сказати, оці всі шнурки, які приєднують до болгарок, дрилей, на морозі оце все потріскалось. Звичайно, якщо в приміщенні при плюсовій температурі працювати, то можливо, да? Можливо, тримається набагато довше, але у мене виходить так, що крім літа є ще і зима, відповідно працюю я даним інструментом іще і взимку. Ну а на морозі лопається. Очі пишуть, там буковка десь С на ньому стояла, це позначка того, що м'який шнур, але лопається. І так, вертаємося до щіточок. Знайомий інструмент, почав я його інтенсивно використовувати. Чому? Тому що, ну, практично. Консервову відкриває в даному випадку. Зараз ми достанемо щіточку. Тут є такі от пристосування, які тонесенькі і допоможуть цю щітку вийняти. Друга. Та практично так же само зношена, як і перша. Ні, трішечки більше. Обійшлись ці щіточки в 12 гривень. Цікаво то, що коли я показав дану, то продавець зразу сказав, що це з 9. Відповідно, якщо продавець володіє інформацію про свій товар, то до нього я ще разочок схожу. Хоча я в нього скуповувався вже не один рік, але все ж таки приємно. Доки не попадеш в пази, заходить проблематично. Як тільки воно туди попало, попасти то воно попало, тільки воно так же само і вискочило. Thank you.
виявляється, не так то і просто. Зараз спробуємо по-другому. Пішло на заміну цих двох щиток близько 10 хвилин. Чому? Тому що попасти, як виявилося, не так уж і просто. Але зараз ми спробуємо підключимо, побачимо, що нам покажуть. Але вже тепер можна працювати і не боятися про те, що позграють. Припалюються контакти на якорку. Давай спробуємо, що в нас вийшло. Запаху щиток немає, я думаю, що стоять в правильному притисканні. Значить, тут у нас ще можна міліметр крутити. І тут така ж сама ситуація. Але не буду я їх більше притискати, по той простій причині, що при затисканні даже якусь там, ну скільки там, на якусь десяту, то вже якось обернути набагато важче. Якщо важко обертається, то відповідно на якор, на контакти щіточки придавлюється, відповідно буде зношення набагато швидше. Мені простіше, працюю я практично сам,
даної болгарки. Відповідно, я дотягну по ходу, коли вона буде в мене зношуватися. Ну, я думаю, що на якийсь час треба буде контролювати, доки за підлице не зайде дана пробочка. Ну, це така заміна. Знову ж таки, 12 гривень замінив сам, нічого складного в цьому немає. Відповідно, можливо, хтось боїться це робити, але винімаєте, несете в магазин, вам їх по розміру замірюють. Якщо продавець не знає, то штангенциркулем треба заміряти графіт, довжину, товщину і ширину. Відповідно, плюс ще побачите, щоб ось оці контактики були такі самі, тому що в них є посадкове місце, по-другому ніяк. Ну це і все, щітками, на все добре, бувайте здорові, підписуємося, коментуємо, на все добре.